Пам'ятаємо вибухи в Москві, в Волгодонську, невдалі вибухи в Рязані. Потім з'ясувалося, що це саме ФСБ були ініціатором та організатором такого типу вибухів для того, щоб реалізувати план початку другої чеченської кампанії. Зараз росіяни активно використовують артилерію та авіацію, в тому числі для того, щоб наносити ракетно-бомбові удари по будівлях мешканців Білгородської області, до прикладу, Грейворонського району. Ми пам'ятаємо, що коли росіяни намагалися знищити бійців РДК, то вони зруйнували принагідно пів тисячі будинків. Це житлові будинки, це магазини, і школи, і поліклініки, і заклади культурно-освітнього сектору. Тобто, чи зважають росіяни, російські вояки на супутні втрати? Ні. Те, що зараз гинуть цивільне населення, то про це ж тому числі Пригожин каже. Думаю, що так само російські генерали на цю історію не звертають увагу, бо їм потрібно реалізувати свій план. В даному випадку вони намагаються знищити вагнерівців, відповідно Пригожина. Тому чи буде реакція від пересічених громадян Російської Федерації, я маю сумнів, бо у них була не одна така можливість зрефлексувати на ці проблеми. Але тим не менш ми бачимо, що росіяни займають позицію із серії, якщо їх не турбують, то вони надто переймаються цим. Ну так, там, до речі, вже, так знаєте, трошки почала цікавитися тим, що на Росії про це все кажуть. Там кажуть про те, що там комусь страшно, комусь там ще неприємно. Ну, що я вам можу сказати? Нам теж неприємно півтора роки терпіти те, що ви тут влаштували. Тому, ну, вибачайте, війна завжди повертається туди, до того, хто її розпочав. Це такі непохитні природні істини. От, до речі, я недарма спитала, що дуже зараз, я так розумію, буде важко розібратися, де чия техніка, де чий гелікоптер, хто де стріляє, бо техніку розподіляла і на Пригожина також Мінапад Російської Федерації. Зараз ми можемо сказати про те, який у них ресурс. От, наприклад, портал gulag.net казав про те, що фактично Пригожин брехав російським військовим про те, що у нього снарядний голод є, і ось так за два місяці накопичив собі певні резерви. Ми можемо зараз скласти уявлення, чим фактично він зараз може розпоряджатися. Сам Пригожин заявляє про те, що він має ресурс 25 тисяч штиків, відповідно, він має бронетехніку, він має артилерію, він має систему протиповітряної оборони, бачили на відео, в составі тих колон, які рушають дорогами у бік Москви, і зенітно-ракетний гарматний комплекс «Панцир-С». Бачимо, так, тобто навіть на С-300 «Панцир-С» достатньо серйозний комплекс. Серйозна техніка, тобто він діє абсолютно раціонально, він знає, як треба забезпечити бойову охорону тих колон, що переміщуються в просторі, і він діє раціонально. Він заходить на територію міст мільйонників. І Ростов, і Воронеж, відповідно, тільки ці населені пункти будуть повністю взяти під контроль приватної військової компанії «Вагнер», вибити їх звідти край важко. Ми пам'ятаємо, 9 місяців районний центр, в якому до війни проживало 70 тисяч осіб, штурмовики «Вагнера» штурмували. А уявіться, він населений пункт, де мешкає понад мільйон осіб. Скільки російська армія змушена буде витратити ресурсів, щоб викорити звідти приватну військову компанію «Вагнер». Тим більше, що штурмовики з них відмінні. Вони мають неймовірний досвід, у певної міри мотивацію. Тому я знову ж таки кажу, що ця історія про жабу і гадюку зараз набуває таких обертів, барвиться різними барвами. І думаю, що попереду нас чекають дуже дивні і дуже цікаві часи. Так, от теж, до речі, дуже цікаве питання стосовно того, а хто ж там, власне, на Росії може зараз цим всім колонам, цим всім пересуванням давати відсіч? Вони зараз кажуть про те, що на Москву, зокрема, йдуть. А хто їх там буде зустрічати? Якісь силовики з гумовими палицями? Чи на Росії залишаються якісь більш-менш боєздатні підрозділи ще? Звісно, на території Москви, безпосередньо під Подмосков'я, знаходиться так звана Дзержинська дивізія. Це елітарне з'єднання Росгвардії, і кількість її дорівнює 20 тисячам штиків. До того 4 тисячі спецпризначенців так само діють на території Москви та Подмосков'я. Тобто є ресурси. Ну і бачимо, зараз вони фактично блокують всі мости, які є на шляху до столиці Російської Федерації. Думаю, що у разі потреби бо вони спроможні будуть їх зруйнувати, а таким чином вони створять, ну, фактично непереборні обставини для просування пригожинських військ до столиці Російської Федерації. Тобто, я ж кажу, попереду на нас всіх чекають дуже дивні часи, будемо спостерігати, бо все це те, що відбувається, це
це громадянська війна, і ми пам'ятаємо ті самі історичні паралелі зразка початку минулого століття, котрі охопили тодішню Російську імперію. Думаю, що певною мірою ці процеси зараз можуть повторитися в тій чи іншій формі. Знаєте, пане Владиславе, тут достатньо тут така цікава паралель, бо ці зуби Вагнера, так звані, я так розумію, це та ж оборонні укріплення часів Першої світової війни, і саме зараз Пригожин відіграє таку роль фактично Леніна під час Першої світової Російської імперії. Дуже, дуже зараз бачимо, як їхня ця любов до історичних якихось паралелей, цих до історичних якихось до історичного досвіду, а те, що такий з ними грає жарт. До речі, а те, що вони змоделюємо ситуацію, що Пригожин, його найманці все ж таки заходять всередину Москви, що вони там можуть робити? Наприклад, вже повідомляється про те, що Воронежі, зокрема, вони контролюють ці військові об'єкти. На чому вони можуть всередині Москви зацікавитися і зосередитися? Ну, по-перше, почнемо з Воронежа. Ми пам'ятаємо всі той мем, у разі критичної ситуації на Москві російська армія почне бомбити Воронеж. Зараз то вже сталося. Бійці Вагнера зійшли на територію Воронежського нафтопереробного заводу і вже штурмові гелікоптери нанесли ураження по тому, по тій базі, відповідно, є пожежа, є вибухи вторинні, тобто вже Воронеж знаходиться під обстрілами, обстрілами власної армії. Що стосується Москви, то очевидно, що це центри політичної і економічної діяльності Російської Федерації. Відповідно, там знаходяться всі ключові установи, і адміністрація президента, і допалатний парламент, і відповідно уряд. Тому є і буде чим зайнятися Пригожинському війську на території Москви та Московської області. Але я думаю, що все ж таки до того моменту російська армія зорганізується і поставить міцні заслони на шляху пригожинських військ. Хоча навіть за тих умов, що зараз Пригожин контролює фактично Ростов повністю, рушає і вирішує питання щодо контролю над Воронежем. Здається, ще у бік Краснодара рушають його підрозділи. Це вже фактично південь Російської Федерації знаходиться під контролем військ приватної військової компанії Вагнера. Далі, думаю, буде більше, бо ще є Липецьк, є Орел, Курск, Тула, тобто чимало населених пунктів в центральній частині Російської Федерації, які можуть перейти фінським центром під контроль Вагнера, а це вже серйозний привід для перемовин, для торгів, бо, як ми бачимо, Путін не підтримав дії свого колишнього кашевара, і, відповідно, тут заруба пішла дуже-дуже міцна. Хоча, знову ж таки, всі ці історії ми маємо сприймати досить обережно, бо, наприклад, чимало експертів схиляється до думки, що в такий спосіб Путін, активізуючи діяльність Пригожина, санкціонуючи її певним чином, намагається виявити усіх незадоволених, незгодних представників російської еліти, щоб їх потім абсорбувати і ліквідувати. Все може бути дійсно, тим більше, що, я так розумію, лише тільки починається. Тут певну таку ми зараз розгубленість в тому числі бачимо, бо я так розумію, що Путін не уявляв собі, що Пригожин може на нього ось так от відкрито піти, ну, бо ж він цар, він Бог, там всі навколо нього йому поклонялися. Тут така ситуація виникла цікава. До речі, а щодо тригера, який цю ситуацію спровокував, ну, як ми бачимо, почалося все з того, що нібито обстріляні були ці тилові табори, де вагнерівські найманці перебували. Але з іншого боку, знаєте, тут ця історія з зобов'язанням Міннападу російського підписувати всі приватні військові компанії, договори з ними. І ми знаємо, що Пригожин не хотів підписувати такий договір. Ось тут, чи може ось тут бути ось та ситуація, коли не знайшли вже взагалі якусь спільну мову Шойгу, Герасимову і Пригожин? Мені здається, що той процес, який ми з вами спостерігаємо, Пригожин готував заздалегідь. Адже надто серйозно підготовлені і ті підрозділи, які рушають різними маршрутами територію Російської Федерації, ну і відповідний інформаційний супровід цього того процесу. Здається, що це певною мірою відрепетований і зрежисований процес. Що так може бути, але знову ж таки, ми знаємо, що ми багато чого не знаємо. Тому не думаю, що в цій ситуації нам слід спостерігати за ситуацією, за розвитком її тенденції, бо насправді це цікаво. Ну так, але так чи інакше вже кажуть про те, що і Путін десь сховався, і в Кремлі сьогодні заходи для їхніх випускників, зокрема, скасували. Ну, тобто ми можемо говорити, що ну, фактично достатньо там зараз на серйозному рівні це все сприймається.
Так, да, очевидно, і так само очевидно, що Російська Федерація і керівництво фактично виявилось не готовим для таких зворушень, до таких зворушень на території самої Російської Федерації. Тому думаю, що нам буде з чим знайомитись перспективи, чи з приводу яких обмінятися певними думками та прогнозами. Ну, тобто тут Путін міг фактично теж знову ж таки сам себе обманути, повірити у власну якусь, я не знаю, чи оцю монополію влади, чи якусь впливовість, чи звідки у нього, чому дійсно, чому він виявився не готовий до такого розвитку? Інформація. Путін 24 роки поспіль перебуває при владі. Це певною мірою перетворює його на такого собі башка на землі. Він абсолютно вірить в свою непогрішність, в те, що він приймає абсолютно раціональне та вивірене рішення, а часто густо це не відповідає тим реаліям, які є на землі. І це призводить відповідно до реалізації викривленої політики і зовнішньої, і внутрішньої. І те, що ми бачимо, це наслідки царювання Путіна. Тому чому Путін зараз дорікає Пригожину чи тим, хто його підтримав? Адже фактично те, що зараз відбувається на території Російської Федерації, це наслідки царювання Путіна та його поплічників за останні 20, ну, щонайменше 4 роки. Ну, до речі, вже зараз, не знаєте, буквально падають новини в руки, такий сьогодні день, ну і ніч була теж достатньо цікавою. Думаю, сьогодні мало хто в Україні спав через тривоги і через новини. На подступах к Москві роють окопи, вже про це також кажуть. Це, знову, що? Це намагання зараз якось протидіяти тим колонам, які можуть до Москви зайти? Чи це, знову ж таки, оце, я не знаю, робіть що-небудь, якась просто паніка? Ну, певною мірою так воно і є, бо кожен намагається продемонструвати лояльність Путіну та його режиму, ну і по-друге, реалізувати якийсь там хоча б частину плану щодо оборонних, створення оборонних та фортифікаційних споруд ближче до Москви. Знову ж таки, підкреслюю, що росіяни, російські вояки готові підірвати мости на ключових автострадах, які йдуть у бік Москви, і це, звісно, призведе до певного транспортного колапсу, але може призупинити наступ приватної військової компанії «Вагнера». Але, знову ж таки, ситуація дуже динамічна, будемо бачити, тому що поки що надто складно прогнозувати, бо немає абсолютно чіткої виваженої і програми Пригожина, і він не афішує остаточний варіант дій, то підпорядковане йому війська. Ну і знову ж таки, ми не знаємо, наскільки він бреше щодо своїх ресурсів, адже можна марити про це, що завгодно, чи має для реалізації тих марень Пригожин достатню кількість ресурсів. Питання відкрите. А, так, як то кажуть, ще не вечір, ще, я так розумію, багато новин ми сьогодні побачимо. Ну, але наразі от ситуація ось така. Пане Владиславе, дуже дякую за те, що знайшли час до нас долучитися і її обговорити. Маю вже вас відпускати, тому кажу до нових зустрічей в нашому ефірі.